все ж таки пішли. Пробую, чи пустять мене до автобусу? Так. Документи. А якщо немає, можна до лікарні? Ні. Маса ще є? Нема маски. Що, прикалуєш? Ну, нема, ще не дійшло до роботи. Давай, попробуй. Тобто взагалі не можна ніяк? Може, так? Приходь. Дякую. Представники поліції, як і обіцяли, пускають у транспорт за крайньої необхідності. Наприклад, якщо треба їхати до лікарні. Як бачите, потрапити до автобусу було нескладно. Мені вдалося домовитися навіть з представником поліції, який чергував на вході. Зараз я вже біля лікарні. Я вже на зупинці. Давайте засікати час. 8:37. Скільки доведеться чекати маршрутку місцеву і куди зможемо доїхати? Отже, під'їжджає маршрутка. Чекав буквально 5 хвилин. Недовго. Зараз подивимося, чи вдасться в неї потрапити. А по місту їдете чи це до Києва? По місту до Вітерка. О, давай. Пропуски? Ні, немає. От, зробіть. А як його зробити? В Білий дом йдете і оформляєте пропуск, що вам треба по городу йти на роботу. А-а-а. І він такий, от такого плана. А-а-а. І там синьо-жовтий логотип броварів. Ага, я поняв. Білкова, кстати. Добре, поняв. По-перше, коли ти заходиш в маршрутку, у тебе просять спеціальний проїзний квиток. У мене його не було, але водій погодився мене пустити і направив до міської ради, де я зміг отримати цей квиток. По-друге, запустили маршрут саме в кінець міста. Раніше цього маршруту не було. Взяли маршрутку, яка їздить до Києва, оскільки вона зараз туди не прямує, то її пустили по місту і тепер жителі можуть дістатися от в різні кінці Броварів. Маска в мене, до речі, є, як бачите. І навіть є дезінфектор. Але чи поможе це мені? Добрий ранок. Ви скажіть, чи можна проїхати, якщо в мене немає бородушки? У мене є посвідчення, свої паспорт власне. Але я в редакції я працюю. Я вас знаю. А ви знаєте? Так. Де ви? Де ви? Дякую. А працюють терміново? Я сказав, що працюю в редакції, але в мене не перевірили ні паспорт, ні посвідчення журналіста, ні, власне, спецперепис. Поліцейський просто сказав, що впізнає мене по очах, мабуть, я не знаю. Ситуація двояка, да, без питання, я з вами згоден. Ну, зі мною їздять ще представники муніципальної варти, які теж цей момент контролюють. А зараз є обмеження на 10 людей, тобто якщо 11, якщо 11, ні, намагається. Розпорядження ж КМДА. Пускати ж на половину посадочних місць, якщо я не помиляюсь. Якщо більше намагається зайти? А що кажете, люди ж можуть біситись трохи? Ну, ми розуміємо, ну, це людські фактори, але якщо не можна, то що робити? Жах, шок, Київ закритий на в'їзд та виїзд. Але ж це неправда, подивіться, є вхідний потік, є вихідний потік. Так, звичайно, рух зараз не такий активний, як, наприклад, увечері неділі, але машини все ж таки є. Щоправда, громадського транспорту ми все ж таки не бачимо. Дивіться, яку машинку я собі знайшов. Це Житомирська траса, один з поліцейських постів. Зараз дізнаємося, чи діють якісь обмеження на в'їзд та виїзд з міста. Спитаємо поліцію. Майже немає зараз. Тобто зараз просто всі їздять, як всі зазвичай. В звичайному режимі. А кого ви зараз зупиняєте, якщо, ну, я бачу, коли порушення правил дорожнього руху, реагуємо, зупиняємо, попереджаємо, виносимо постанови і так далі. Працюємо у звичайному режимі. Вітаю, можете нам допомогти? Ми знімаємо блог про транспорт зараз, у період карантину. А куди ви їдете? Я додому. А куди саме? В Одесу. То який ви транспорт їдете? Блаблакар. Скільки зараз? Ну, мінімально стоїть 400. Житомир. Як планується? Блаблакаром 100 гривень. Їдемо додому, Вінницьку область. Будемо доставатися блаблакаром. 500 гривень з людини.
500. Так, да. Ну 400 кілометрів нам їхати. Куди ви їдете? В Суми. А як дістаєтесь? Тут буде зустрічати нас знайомий. Автостанція Південна, майже кордон Києва. Зазвичай тут багато маршруток та автобусів. Зараз я не бачу навіть нелегалів. Але ж біля автостанції Південна є таксі. Слухайте, а скільки мені буде коштувати доїхати, наприклад, до Гливаки? Добрий день. Добрий день. А скажіть, будь ласка, скільки коштує зараз до Гливаки доїхати? До Гливаки? До Гливаки. А де в Гливаці? Ну там до центру десь. Я де? До центру. Там де переїзд? Так, так, так. 400 гривень. 400? Це ж дуже дорого. Ну, не близько. Ну, як люди зараз їдуть до Гливахи? Ну? До Гливахи? Як люди? Ну, 400 гривень мені платять? Ну, я вже не раз їздив. Да. Платять? Ну, звісно. Ну що, нелегал, привіт. Привіт. Ти все ж таки пішки прийшов чи доїхав? Навіть на автобусі пустили. І мене пустили в трамвай. І ти вважаєш, що це нормально? Я думаю, що це навіть небезпечно зараз. Я теж. Думаю, саме час запитати спеціаліста про такі проїзди. Давай, я йому зараз наберу. Да. Ольго, вітаємо. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз безпечно користуватися громадським транспортом під час того, як діють такі суворі обмеження на майже всі категорії громадян? Вопрос относительно безопасности касается нескольких моментов. Первое – нахождение вируса на разных поверхностях от нескольких часов до нескольких дней. Соответственно, если вы попадаете в общественный транспорт и касаетесь ручек, поручней и далее касаетесь своего лица, носа, слизистых и так далее, то вы имеете возможность контактировать. И второй момент – это контакт с другими людьми, потому что, попадая опять же в общественный транспорт, вы не всегда имеете возможность держать дистанцию необходимую для предотвращения инфицирования, и, соответственно, вы себя подвергаете моменту инфицирования. Леша, ну розповідай, що там по броварах, як ти поїздив сьогодні? О, так, поїздив дуже добре. Насправді відмітив для себе дві головні речі. Перша – це те, що броварчани можуть дістатися в будь-який куточок не світу, а міста. Тому що запустили маршрутки, які раніше їздили на Київ, вони тепер поміняли свій маршрут і їздять по місту. І можуть відвести людей в ті місця, в які от раніше, там, наприклад, на окраїну міста, раніше туди не ходили. Маршрути зараз вони є. І це те, що я перевіряю, це справді працює. Друга важлива річ – це те, що в основному люди сидять на карантині. На зупинках їх насправді не так багато. І це насправді дуже радує і важливо. Меседж в тому, що і не потрібно на них поки що виходити. Отже, підсумуємо. Три рази нас пустили до громадського транспорту в Києві. Це доводить нам, що правдами-неправдами до нього можна потрапити. Навіть не маючи спеціальних перепусток. Наш колега Олексій, який мешкає у Броварах, також потрапляє до маршруток. Але ми закликаємо вас без крайньої потреби не порушувати режим карантину. Максимально залишайтеся вдома, а якщо вам треба попіклуватися про близьких родичів, про старших родичів, намагайтеся це робити максимально дистанційно. Україна вдома! Нам вже теж час добрий.